Українська агропродукція не повинна потрапляти на європейський ринок. Таку заяву сьогодні зробив прем'єр-міністр Угорщини. За словами Орбана, фермерів начебто ніхто не слухає. Вони нібито відчувають, що відстань між ними та особами, які приймають рішення в Брюсселі, як небо від землі. За словами Орбана, Брюссель позбавляє європейських фермерів засобів до існування. За його словами, це просто неможливо, а правила потрібно змінювати, заявив тамтешній прем'єр. Я нагадаю, що ця тема особливо гостро зараз стоїть на порядку денному, оскільки на завтра, на вівторок, 20 лютого, запланована повна блокада україно-польського кордону. Загалом же ситуація там загострюється. Польські фермери перекрили рух вантажівок на 6 з 9 пунктів пропуску і також вперше зафіксували спроби протестувальників не пропускати навіть пасажирський транспорт, причому автобуси і потяги. Нагадаю, що 9 лютого після недовгої перерви польсько-український кордон, який блокували в листопаді, січні польські перевізники, знову перекрили, цього разу польські фермери. Вони вимагають не запроваджувати нових екологічних ініціатив ЄС «Green Deal». Також вони вимагають обмеження імпорту сільськогосподарської продукції із України та вимагають підтримки власного тваринництва. Градус протистояння відразу зріс. Вже за кілька днів мережу облетіли від початку, мається на увазі, нових протестів на польсько-українському кордоні. Мережу облетіли фото українського зерна, яке протестувальники силоміць висипали із кількох фур на землю. Це спричинило різку реакцію в Україні і навіть змусило вибачатися польського міністра сільського господарства і розвитку села Чеслава Секерського, який, втім, тоді ж і поскаржився, що польські фермери, цитую, в дуже важкій ситуації. Але якщо раніше обмеження руху стосувалися передусім великого вантажного транспорту, то вже 18 лютого вчора в мережі з'явилося відео, як протестувальники блокують проїзд пасажирських автобусів. А згодом Укрзалізниця повідомила, що поляки пішли ще далі і спробували заблокувати рух пасажирського потяга Київ-Хелм. Всередині було 260 пасажирів, більшість із них – жінки та діти. Залізниця, автобуси та інший наземний транспорт – це єдина можливість для українців їздити за кордон. Українська влада назвала будь-які спроби блокади пасажирських перевезень неприпустимими. А міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков назвав ситуацію, цитую, прямою загрозою безпеці України. Він попросив не допускати більше таких ситуацій. Як повідомили напередодні в Державній прикордонній службі та в Мінінфраструктури, пасажирський рух зараз відбувається в штатному режимі, але ситуація із перевезенням вантажів стала ще більш критичною. Заблоковані 6 із 9 пунктів пропуску – це Ягодин, Устилух, Угринів, Грава-Руська, Шегині та Краківець. На всіх цих напрямках сукупно в чергах перебуває майже 3000 вантажівок. Найкритичніша ситуація на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, де взагалі припинився рух вантажного транспорту, каже заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. За його словами, там не пропускають гуманітарні, швидкопросувні вантажі та паливо. Точніше, перепрошую, швидкопсувні вантажі малось на увазі та паливо. Це прямий вплив на обороноздатність України, заявив урядовець. Також через цей пункт пропуску з України не можуть виїхати порожні вантажівки, що їдуть за критично необхідними товарами. Вони вимушені чекати у понад 15-кілометровій черзі. Тимчасово там також призупинена реєстрація до Є-черги. Таким чином водії буквально живуть на дорозі без нормальних умов. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко уточнив, що в понеділок польська сторона все ж таки пообіцяла пропускати кілька вантажівок на годину в бік України. Натомість поки що немає підтвердження, що хоч якийсь рух відбувається в напрямку Польщі, додав Демченко. Польські фермери вже анонсували, що з 20 лютого, як я говорила раніше, повністю заблокують кордон із Україною аж до 10 березня, в тому числі
і залізницю. Будуть заблоковані не лише прикордонні переходи, а й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій та морських портів. Раніше повідомляла профспілка фермерів «Солідарність». Поки що не зрозуміло, чи стосуватимуться обмеження пасажирського транспорту. Водночас Демченко, очільник нашої Держприкордонслужби, підкреслив, що ситуація вже надзвичайно складна. Чи зможуть врегулювати ситуацію, невідомо. Втім, українська та польська влада запевняють, що постійно ведуть перемовини. Чеслав Секерський, треба сказати, в середині лютого обіцяв, що переговори з Україною щодо умов експорту деякої агропродукції перебувають на завершальній стадії. А Єврокомісія анонсувала зустріч координаційної платформи з питань експорту і транзиту української агропродукції на фоні блокади польськими фермерами кордону з Україною. Ну і раніше, власне, український Forbes з посиланням на свої джерела писав, що Україна розглядає можливість у відповідь заблокувати імпорт товарів з Польщі. Те, що такі розмови справді тривають, підтвердив виданню Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. За його словами, процитую: «Ми за конструктив, але, звичайно, будемо готові реагувати», – сказав він і додав, що рішення може бути ухвалено протягом 2 тижнів. «Подивимось, що відбуватиметься», – додав урядовець. Для України в ситуації війни, коли вантажні перевезення здебільшого здійснюють наземними шляхами через західний кордон, ситуація справді критична. Якщо кордон не буде деблокований до кінця місяця, український бюджет втратить майже 8 мільярдів гривень надходжень. Для нас це дуже відчутно, особливо в лютому. Напередодні заявив очільник Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.